Шановні колеги, ми раді запросити вас до тренінгового центру фірми Karl Storz, де у вас є можливість опанувати практичні навички роботи в операційній, працюючи на реальному хірургічному обладнанні. Під час тренінгів у вас є можливість опанувати роботу на сучасних тренажерах, працюючи із реальним хірургічним обладнанням, яке використовується в сучасних операційних світу. Під час тренінгів з гістероскопії ви маєте можливість працювати на різних видах гістероскопічних тренажерів, а також опанувати навики роботи як на гістероскопах, які використовуються в амбулаторних умовах, так і працюючи на гістеророзектоскопах, які мають можливість використовуватись в операційних. Для тих, хто вже володіє технікою гістероскопії, є можливість її вдосконалювати, опрацьовуючи свої помилки та труднощі при виконанні цих втручань. Під час курсу з лапароскопічної хірургії ви маєте можливість як вдосконалювати свої навики практичної роботи в операційній, які ви вже маєте, так і опановувати нові. Зокрема, це робота з голкотримачами та опанування навиків шиття та в'язання ендоскопічних вузлів. Для цього в тренінговому центрі Karl Storz є сучасні тренажери. Це ендоскопічний блок для опанування навиків практичної роботи, а також реальні голкотримачі з різною направленістю, які дають можливість опановувати навики шиття та в'язання екстра- та інтракорпоральних вузлів. У тренінговому центрі Karl Storz у вас є можливість проходити групове навчання, а також індивідуальне, опановуючи ті навики, які вам потрібні для роботи в операційній. Під час курсу з гістероскопії у вас є можливість працювати на тренажерах і вивчати роботу ендоскопічних інструментів, зокрема офісних гістероскопів, з метою опанування техніки взяття біопсії ендометрію, поліпектомії, роз'єднання внутрішньоматкових синекій, роз'єднання внутрішньоматкової перетинки, а також з метою діагностичної офісної гістероскопії. При опануванні техніки роботи з гістеророзектоскопом у вас буде можливість опанувати правила та нюанси роботи з метою лікування такої патології, як гіперплазія ендометрію, субмукозні міоми, а також поліпи шийки матки. Курс з лапароскопічної хірургії включає в себе в першу чергу це вивчення навиків візуалізації та орієнтації за допомогою ендоскопічного обладнання. В другу чергу ви маєте можливість опанувати навики практичної роботи із ендоскопічними інструментами, зокрема зажими, ножниці, голкотримачі, а також інші інструменти, які можуть використовуватись в гінекологічній хірургії. Тренінговий центр Karl Storz запрошує усіх бажаючих для опрацювання навиків роботи на реальних інструментах, які використовуються в сучасних операційних. Слідкуйте за анонсами на наших сторінках у соціальних мережах. До нових зустрічей!